Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Половина на другу. Тільки прийшла, ще не їла. Зараз з вами поспілкуюсь та й буду обідати. От. Де була я? Погода хороша, плюс 16, сонце, дощу немає, хороша погода. Ремонт у домі почався. Ну так, поки ще не дуже шарудять. Поки ще там кругом дерева зрізають понад домами. Ото так. Зараз я вам покажу, що я купила. Оце, бачите, купила дві баночки оп'ять. Це арахісове таке масличко арахісове. От, у кашу вівсяну класти. Я таке завжди відсилаю своїй родині. Вони люблять таке. А це забула вам показати. Бачите, 13-го. Ось воду перекриють з 9 до 1-ї. Ну, нічого страшного. Я піду десь, та мене й дома не буде. А як прийду, вже вода й буде. А тоді оце в сіті-маркеті була. І оце за єврик купила. Покажу вам, що. Так, за єврик купила. Та однією рукою так незручно. Але все одно покажу вам. Так, дивіться. Оце ж, бачите, єврика заплатила. Що тут? Ми так от розкриємо пакетик цього, розірвемо. Значить, отакі маленькі помідорчики. От. Отака редиска. І цибулька молоденька. Оце все було на євро. Ну, думаю, візьму. У мене ж оце два помідора ще є, я їх використаю. Тоді цибулька молода, редиска, кусочок огірка є. І зі сметаною на обід буде такий салат. А я вчора картоплю молоду одварювала, повечеряла і ще й на обід осталося. Зараз я її почистю, обжарю на сковородці з коров'ячим масличком. І буде дуже смачно. Отак. Оце таке, що собі купила. Далі. Ага, ще хотіла вам показати. Оце прийшов вже щот на 23 євро. Ось на 23 євро. Це за те, що ходила у клініку. У клініку ходила. Ось написано, до 4-7 можна оплачувати. От, що в клініку ходила, ото на прийом до лікарші. Раніше було 21 євро. Тепер, бачите, 23. Ну, нічого ж не зробиш. Далі, оце ж кажу вам, в МЧМДМі почалися знижки. Ну, я так пробігла, подивилася. Тепер хочу, щоб мої дівчата щось там подивились по інтернету і сказали, що вони хочуть. Оце Саші купила Настюшиному таку футболочку. Він не любить, щоб були якісь надписи, якісь малюнки. Він цього не любить. От 3,49, бачите, М-ка розмір, така. От. А Павлик любе, щоб таке було намальоване, йому отаку купила. От. А тут на спинці ще така красива, отака красива, отака, бачите. Так зараз далі відійду і покажу. Дуже красива отака. Оце, у Сашка така простенька. От, а у Павлика така. Я б могла і Сашкові таку купити. А чи буде носити? Ні, не буде. Тоді купила два великих полотенця. Ось вони по 5,99. Ось і одне так, а одне ж розклала показати. 5,99 стоїли 15. Ну, 6 тепер, а стоїли 15. Оце отакі здоровенні полотенця. Бачите, які хороші, здорові полотенця. Розмір тут написаний. 70x140. Отакий розмір написан. І воно написано, що воно із хорошого зроблено. Так, зараз подивимося, з якого зроблено. Котон. Ось, бачите, написано. Ось. 100% котон. О, ото так. Оце такий я. От, зробила і купила. Це купила Наті з Масімо. Повезти, як буду їхати, повезти.
От. А може зараз і не повезу, тоді пізніше, ой, пальці мої. Оце такі в мене покупочки, що дівчатка мені напишуть, я їм подивлюся. Так, пойдем, що тут у нас? Це якісь покривальця маленькі по 4 євро, малі такі, мені такі розміри ніде не підходять. Тут квітки, таке всяке-всяке різне, басейни малесеньких дітям, маленьким. Тут таке оце, бачите, для літочка. Ось тапочки якісь по 4,99. Ось я такі брала по 2 євріка. Уток мені. Це магазин Руста. Нема тут нічого. А ну подивимося у той, у Юску. Може Юск щось дав хороше на знижку. То подивимося з вами. Щось нема нічого такого хорошого. Немає. Не бачу, по крайній мірі. По крайній мірі, я нічого не бачу. Подушечки, таке всяке, всяке різне. Столики. Більший 13,50, менший 9,50. Одіяла по 16. Ось полотенчика 2,75. Який тут розмір написано? 50 на 70. 50 на 70. По 2,75. Ну, непогані, але маленькі ж, да? Тож ви набагато більші в мене, що я купила. От. Так, що тут у нас? Дві кави. Юхла мока за 8 євро. Ось квітки такі, що підвісювати. Купальники. Тут таке всяке літнє. Платичка та спіднички та кофточки. Такі ото. Такого. Такого більше нічого цікавого і не бачу. Так, а ви так дивіться. Я дивилася, краску заходила для волосся. Думаю, ж таки, може, купила б дешевеньку. Ні, немає дешевих красок ніяких. О, оце мені треба таке купити по клубі Корті. Ага, оце я таким шампунем тільки миюся з 9 по 16. От, треба зайти купити. От, 99 центів, він дуже хороший. Він терва шампо. Із тим, ото чорне таке, як воно називається, вонюче. Дігтярний шампунь, ну дуже хороший. У мене щось то була так голова чухалася, так чухалася, страшне. А я тоді оце взяла і почала оце цим мить шампунем. І так, тепер хорошо, ви знаєте, не чухається ніде нічого. Так що треба буде завтра зайти купити собі. Тут ще. Та куплю то дві банки, поставлю, мені надовго буде його вистачати. Ото так. Ну, тут теж квіточки, таке-сяке, всяке різне. А що тут на задній? Ось сік такий по євріку. Непоганий. Воно не сік, а напій такий фруктовий. Ну, непоганий. Оце такий повний пакет. Карамельки береш на 6,90. О. А так пише тут. Я нічого не бачу. Ось. Таких. Такого. Смаколики, може, якісь, ні? Немає нічого. Немає нічого. Такого. Попридивляють усяке різне, дивіться, оце за єврик, оце так, у басейні купаєшся, це такий кружок, стаканчик туди поклав, і він ото плаває з тобою поруч. Ой,
Молодці. Попридумляють морозиво, вон по 2 євро. Магнум дуже хороше морозиво. Я люблю його. Але не купляю, бо в мене ще там, мабуть, 5 морозив треба доїсти. Ну, оце і все. Більше нема нічого вам показати. Давайте ще раз покажу. Оце такі, саме головне, оце собі купила на салатик. Оце мені подобається. Так що я задоволена. Ну, бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам щасливого. Тримаємось, все буде Україна. Пока-пока.